Вітаю, ми завершуємо інформаційний тиждень і, як завжди, стежимо за усіма подіями дня. І ось головні з них. Медики святкують. Вінничани знову перед вибором. 18-та школа. Епопея продовжується. Пристрасті навколо скандального будівництва біля 18-ї школи не вщухають. Нагадаємо, більше року тому знайшовся інвестор, який запропонував збудувати сучасний спортивний комплекс в обмін на земельну ділянку під багатоповерхівку. Загальну вартість проєкту одразу включили і гроші на розвиток інфраструктури району. Але знайшлись невдоволені. Нещодавно вони провели круглий стіл, де спільно з міською та обласною владою спробували поговорити. Що з цього вийшло, знає Вадим Потатуєв. На місці цієї будівельної площадки з'явиться сучасний спортивний мультикомплекс для учнів 18 та 25 шкіл і дітей з прилеглих будинків. У ньому 5 майданчиків для гри в футбол, баскетбол, волейбол і навіть гандбол, а також тренажерний комплекс і 2 дитячих майданчика. Проект в себе включає всі сучасні технології, матеріали, всі з євростандартом покриття, як футбольного поля, так і всіх ігрових площадок. Детські ігрові площадки покриті спеціальними резиновими покриттями, які предусматривають антитравматизм, так можна сказати, щоб дитина при падінні не отримав травму. Все це сертифіковано, пройшло експертизи, пройшло всі согласування. За попереднім кошторисом на спорткомплекс витратять 10 мільйонів гривень. Половину цієї суми вже освоїли. Спортивний комплекс для школярів облаштовують згідно угоди з мерією. В обмін інвестору дозволили збудувати ось цей будинок на місці спортмайданчику. І вже майже рік пристрасті навколо такого рішення не вщухають. Вкотре конфліктуючі сторони зустрілись за круглим столом. В залі держадміністрації за нього сіли представники облради, мерії і громадських організацій. Збирались поговорити. Це колегіальне рішення, яке, в принципі, не має права на життя. Одну секундочку, ви мене вислухайте. Давайте будемо ну, цивілізовані, ну, і це. Дуже прошу, ми всі, я дуже прошу. Ініціювали зібрання козаки спілки Івана Богуна. До них приєдналися активісти, що називають себе представниками громади. Найбільше претензій до будівництва виявилось саме у них. Сумнівались в його законності, говорили про порушення. Не треба замилювати очі, що ми вам на 0,35 побудуємо сучасне спортивне ядро. Ви нам відбудуйте ото, що було, а на 35% що хочете робіть. На круглий стіл від міськради прийшов Володимир Кістіон, але діалогу з його учасниками не вийшло. Лише з четвертого разу вдалося показати і проєкт-презентацію майбутнього спорткомплексу. Зрештою, перший заступник міського голови спробував пояснити. Охочі вкласти в розвиток території майже на 80 мільйонів гривень у чергу сьогодні не шикуються. А законність будівництва контролюючі органи перевіряли вже не раз. Я ще раз підкреслюю, що ваш головуючий сьогодні громадських слухань, ви резюме своєму підтвердили, що ніяких порушень. А якщо є порушення, будь ласка, то для цього є відповідна процедура, от, по якій, як, ну, в принципі, кожен є право звернутися, і кожен, як, ну, в принципі, помилку порушення, я думаю, що розглянути і прийняти відповідні рішення в межах і в спосіб чинного законодавства. За 2 години суперечок і звинувачень компромісу не знайшли. Активісти стояли на своєму. Зупинити будівництво 150-квартирної багатоповерхівки. А разом із цим і передбачений проєктом розвиток району. Інфраструктура около 3 мільйонів гривень – це заміна сітей водопроводу, каналізації, в тому числі к дитячому саду, к двом дитячим садам. І развитие дорог внутриквартальных, посадка зеленых насаждений, газоны, детские игровые площадки, автомобильные стоянки, в том числе и новая трансформаторная подстанция для дома и для микрорайона. Продолжается розгляд этого питання в суде. Ми дуже будемо сподіватися, що він буде справедливим. Щодо того, щоб звернутися в суд і прискорити це рішення, ну, знову ж таки, юристи мають сказати, наскільки це правомірне звернення. Якщо так,
то ми його сформулюємо, і не проблема. Обласна рада від свого імені внаслідок цих сьогоднішніх слухань, в тому числі, надійшли таке звернення. А тим часом будівництво на 18-й школі триває. З 10 поверхів висотки звели вже 6. Завершити проект повністю планують наступного року. А от стадіон для школярів – до 1 вересня. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом Вінниця в очікуванні нових виборів. Зі своїм представником у парламенті визначатимуться виборці 12-го округу, який в народі охрестили округом Петра Порошенка. Саме він протягом кількох виборчих кампаній, починаючи з 1998 року, ставав лідером перегонів. Наразі новообраний президент склав депутатські повноваження, тож, згідно закону, Центрвиборчком призначив проміжні вибори до Верховної Ради, які мають відбутися за 2 місяці. Експерти кажуть, проводити їх сьогодні доцільно, адже дочасні парламентські вибори, якщо і будуть, то не раніше зими 2014-2015 років. Передусім, треба змінити виборче законодавство. Для цього необхідно узгодження позиції більшості, якої в парламенті як такої немає. Щодо довиборів у Вінниці, то, за словами політологів, охочих зайняти вакансію мажоритарника буде чимало. Це можуть бути як місцеві політики, так і представники інших регіонів. Загалом у перегонах можуть взяти участь до кількох десятків людей. Боротьба ж розгорнеться між 2-3 основними претендентами. Нагадаємо, до одномандатного виборчого округу входить територія лівобережної частини міста та кілька населених пунктів Вінницького району. Скорее всего, главный кандидат будет согласован с нынешней властью и коалицией большинства, которая худо-бедно, но существует в нынешнем парламенте. С другой стороны, те фракции, которые не причисляют себя к большинству или уже фактически вышли из него, вроде «Батьківщина» и «Свобода», могут попробовать свои силы. Конкурси, гуртки, змагання та ігри. Літній відпочинок у пришкільних таборах у розпалі. Цьогоріч у них оздоровлюється майже 5 тисяч дітей. Кожен табір приваблює дітей тематичними заходами, оригінальними розвагами та можливістю загартувати організм. Не лише відпочити та розважитись, а й підлікуватись діти можуть у пришкільному таборі «Соколята». Він працює у 16-й школі. Крім традиційного відвідування театру, аквапарку, кінотеатру, ігрового комплексу та гуртків, діти щодня плавають у басейні. Цьогоріч в загони зібралось 200 школярів. Також у нас є коригуюча гімнастика, це лікувальна гімнастика. У нас відібрані дітки, яким потрібно сколіоз лікувати. І вони проходять з інструктором, який перед табором проходив спеціальне навчання. Ви знаєте, що у діток у наших слабенькі мишці на спині, тому ми коригуємо їх для відновлення постави. На лікувальну гімнастику приходять наймолодші школярі. Щоденне заняття триває по півгодини. Я дуже люблю займатися гімнастикою. Я займаю перші, треті, другі міста, і мені дуже подобається цей вид спорту. Хореографічна гімнастика, вона вирівнює спину. Годують дітей тричі на день – сніданок, обід та полуденок. В меню обов'язково свіжі овочі та фрукти. Зранку каша. Може бути сарделька або тефтелька, чайок обов'язково вітамінізуємо, тому що додається вітамінка, глюкоза. На обід у нас там сьогодні, наприклад, борщ, плов з м'ясом, полуничку дають на полудник. Мені найбільше подобається зарядка і їжа, коли суп дають. У Зорепаді при палаці дітей та юнацтва цьогоріч відпочиваючих побільшало. В таборі 180 школярів. Довелось навіть створити додатковий загін. Втім, кажуть вихователі, приміщень вистачає, креативу теж. Сьогодні ми, наприклад, присутні на День рідного народу з Україною в серці. І все-все ми намагалися робити за цією тематикою. Це флешмоби, пісені, віночки, це козацькі забави, це розмальовування посуду. Діти стали вибагливішими, зазначають вихователі. Канікули хочуть проводити змістовно, тож дорослим доводиться враховувати інтереси всіх. Це і плавання, і умілі руки, і малювання, і різні спортивні гуртки, і комп'ютерні, і радіооператорів. Дітям подобається все. І найбільше, звичайно, вони люблять побігати, погратися, тобто те, що хочеться їм. Мені подобаються різні гуртки, дуже цікаві. Мені найбільше подобається комп'ютерний. А невдовзі на дітвору очікують змагання. Традиційно наприкінці зміни представники всіх 27 пришкільних таборів зустрінуться на стартах «Надій» і «Брейн-рингу».
Та група, яка буде переможцем цих міжтаборних змагань, то вона буде відправлена на екскурсію по бажанню, куди ці дітки захотять їхати. Минулому році, наприклад, вони захотіли поїхати в Меджибіж, подивитися фортецю. Цього року в таборах при школах відпочиває 4800 дітей. Це на 300 більше, ніж торік. На їх оздоровлення з бюджету виділили 1 600 000 гривень. У міській раді кажуть, місць для всіх бажаючих однаково не вистачає. Тож наступного літа планують збільшити їхню кількість. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Не перемикайте, далі буде про таке. Торгівці нелегали повертаються. Або курити, або засмагати. Морзянка живіша за всіх. У Вінниці оживає стихійна торгівля. З початку року муніципальні поліцаї зловили кілька сотень горе-бізнесменів, які нехтували правилами торгівлі. Переважна більшість, як і годиться, сплатила штрафи та адміністративне покарання не відлякує стихійників, не надто впливові і правоохоронці. Зі спільного рейду матеріал далі. Стихійники повертаються. 300 протоколів за торгівлю у невстановлених місцях. Такі напрацювання муніципальної поліції за останні 5 місяців. Майже 80% горе-бізнесменів заплатили штраф. Але ним тіньовиків не злякаєш. Вас штрафую. А хто мені штраф дасть? Я зароблю гроші, прийду знову сюди. Ізимати товар ми не маємо права, тому що ці функції возложені на сотрудників міліції. Ізимається товар, направляється в суд і далі це рішення приймається суд. Муніципальні ж поліціянти можуть тільки скласти протокол про порушення правил благоустрою. Його відправляють на адмінкомісію. Призначати штраф чи ні вирішує саме вона. На цю торгову точку по продажу морозива вже склали 5 приписів. А вона і досі працює. У дівчинки ні документів, ні медичної книжки, ні сертифікату якості, ні проточної води, вона продукт бере руками. Ні перчаток, яких вона бере, у неї взагалі нічого, вона руками грязні гроші бере, і потім вона прикасається к мороженому. І документів ніяких немає. Перчатки є? Я не бачу. Каєтесь? Да, це не каятися треба. Власник торговельної точки заходився збирати обладнання, тим часом як міліціянт намагався встановити його особу. Бондар. Та не Бондар він. Він не Бондар. Перша фамілія його була Гордієнко. Максим Леонідович дав адрес проживання Тернородського 48. За даною адресою знаходиться завод «Панда». Це вже раз 5, мабуть. Ну, все не ті адреса. Адресат не може отримати копію протоколу, з'явиться на розгляд адміністративного суду в зв'язку з тим, що він не дає правдиві дані. На 3 години маємо право затримати для встановлення особи. Буде затримати? Так, приїдемо в відділ і там буде встановлювати особу. У мене документів тільки немає. Поки знімальна група записувала коментар правоохоронця, чоловік зник. За результатами рейду не було складено жодного протоколу правопорушення, як і не вилучено продукції, що продається незаконно. Вадим Платов, Влад Литвіцев, телеканал «Віта». Наводити порядок заходились і нарешті території міста. Вінничанам забороняють курити на Європейській площі, Майдані Незалежності, площі імені Героїв Небесної Сотні, скверах по вулицях 50-річчя Перемоги, Пирогова, Космонавтів. Табу на паління поширять і на міській пляжі. Подібна практика вже застосовується в Черкасах. Ініціаторами нововведень стали громадські організації, що борються із тютюнопалінням. У місцях, де курити заборонено, вже розклеють обереджувальні плакати. За порушення вимоги передбачили штраф від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів. При цьому для курців все ж обладнають спеціальні місця. Щоправда, лише за наявності. Різні органи в різних містах відповідають за адміністрування цих рішень. У нас це має бути з часом наша муніципальна поліція, яка каже, що вона вже готова це робити. А у медиків професійне свято. Його люди в білих халатах відзначають у 3-ю неділю червня, починаючи з 1980 року. Медицина України переживала різні часи. 3 останні роки для вінницьких ескулапів стали чи не найскладнішими. Адже область першопроходець у впровадженні медичної реформи. Про сьогодення медичної галузі розповідає наша Лариса Бондар. Для Оксани Мусібітенко медицина – справа всього життя. Лікувати та допомагати жінка мріяла з самого дитинства. Тож вже 15 років працює медсестрою у лікарні швидкої медичної допомоги. Каже, про свій вибір не пошкодувала жодного разу. Я не знаю, на якій ще можна роботі так працювати, щоб бачити на зразу результат і бачити, чого ти йдеш на цю роботу. І
за що ти працюєш. Робота не залишає Оксану ані в вихідні чи свята. Як і у тисячі її колег, вона полонить всі думки, забирає і часточку душі. Вдома не забуваємося про хворих. І оце важко, ну, це буває, такі бувають хворі, що зранку встаєш і про них і зразу думаєш, не про дітей і не про чоловіка. Лікар-хірург Олег Вознюк певен, він знайшов своє місце. Згадує, коли тільки обирав професію, сумніви були, але за 17 років у ній – жодних. Колишні пацієнти – тепер добрі приятелі. Колеги – майже родина. Єдине, чого бракує лікареві – обладнання сучасного і точного. В першу чергу страждають хворі, не лікарі. Страждають хворі, тому що фінансування на рівні мінімального. Якщо нас порівнюють, там от вже дехто має можливість багатьох за кордон виїжджати лікуватися, потім приїжджають, нам розказують, от яка там медицина, які там умови. Ну, це не від лікарів залежить. Систему охорони здоров'я вже давно слід перебудувати, певна головний лікар міста Людмила Грабович. 3 роки, що у Вінниці тривала реформа, медики гуль, звичайно, понабивали, але і розуміння, в який біг рухатись, отримали. Стратегічні цілі, які поставлені реформою, ми вірні, вони вірні. Але тактично ми вважаємо, що було багато помилок і нерозумінь. Але, як я вже сьогодні казала, що тактика – це практична медицина. І, напевно, як досягати цих стратегічних цілей, треба було радитися би з людьми, які працюють в практичній медицині, в практичній охороні здоров'я. Лікарня швидкої медичної допомоги, наче військовий госпіталь, жартують в колективі. Сюди везуть всіх після екстрених викликів. Для проведення невідкладних втручань є все, кажуть медики. А от подальше лікування за існуючої системи повністю оплачує пацієнт. Як альтернативу називають страхову медицину. Нічого в нас в житті безкоштовно не буває. Так і медицина, вона не може бути безкоштовна. Тому пріоритетом, скоріше всього, так як в всьому світі, страхова медицина, яка дасть можливість повністю вирішити це питання. Сказати, коли на неї перейде Україна, медики не готові, але певні, запровадження страховок пішло б на користь і пацієнтам, і лікарям. Принаймні, звинувачень в корупції поменшало б в рази. Коли в нашій країні зараз багато говорять про корупцію і вишукують шляхи, як її подолати, якщо говорити про медицину, то все-таки я вважаю, що якщо будуть достойні заробітні плати в бюджетній сфері, я говорю за свою охорону здоров'я, я думаю, що все-таки корупції буде менше. Сьогодні зарплата лікаря вищої категорії не досягає і до 2700 гривень. Але попри це лікарі не забувають про клятву Гіппократа та не втрачають своєї громадянської позиції. Без жодних запрошень вони показали її на Кривавому Майдані. Всі 3 місяці, поки була революція гідності, і коли люди стояли заради того, щоб наша держава розвивалася по демократичному європейському шляху, саме, як тоді казали, янголи в білих халатах стояли пліч-опліч з цими людьми. Наразі у Вінниці функціонує 15 медичних закладів. Допомогу хворим щодня готові надати більше 3000 медичних працівників. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Азбуці Морзе 176. Довгі роки вона вважалась міжнародною мовою. Її розробник англієць Семюель Морзе, художник без технічної освіти, тоді вигадав чи не найперший кодований спосіб передачі інформації. І хоча в наш час використовують більш сучасні засоби зв'язку, морзянкою і понині користуються зв'язківці, військові, синоптики та надзвичайники. Вона дуже популярна і серед радіолюбителів. Що таке морзянка і для чого вона потрібна у матеріалі далі. У скратки 32, я у скратки 26, прошу на связь, прийом. Морзянка не помре ніколи, бо це найдоступніший і найпростіший спосіб зв'язку. На відміну від сучасних технологій, він не підведе в надзвичайних ситуаціях, переконує Володимир Пристаєвич. Телеграф – його улюблена справа і професія. Чоловік майже 40 років приймає і передає сигнали за допомогою кодів. Колишній військовий, тепер фахівець служби МНС Вінниччини. Крапка тире в його голові не вщухає. Радіосвязь дуже багато має привілеї і так далі. Це ж безпроводне. Це нажав 300 тисяч кілометрів зі швидкістю світу розпространяється радіоволна, вона вже там. Кореспондент услышал. Это 3 секунди оперативность. В основі азбуки Морзе лежить проста комбінація крапки і тире. Ними кодуються літери, цифри та розділові знаки. Морзянкою можна передавати повідомлення будь-якою мовою. Точечка, это вот она. Блін.
а тире в 3 раза длиннее. Сочетание точки тире, вот буква, первая буква А. Айда поется. Що ж я буду думати? Тіта, куди я був? Айда, воно відложилось все. Показник майстерності радиста – це відбиття щонайменше 60 знаків за хвилину. Рекордна кількість – 310. Телеграфісти, як і барабанщики, повинні мати музичний слух, аби не помилитися при передачі даних. Адже зайва крапка чи тире може кардинально змінити текст інформації. Щоб цього не трапилось, спеціалісти вигадали загальноприйняті приспівки на кожну літеру та цифру. От, сімерка, дай закуріть. А так морзянкою прозвучить телеканал «Віта». Телеканал «Віта». Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Затока для вінничан стає ще ближчою. Дістатися прямісінько до курорту можна буде фірмовим потягом «Київ-Ізмаїл». Зупинку він робитиме, зокрема, і у Вінниці. З 26 червня поїзд до моря курсуватиме регулярно. До затоки по непарних числах, у зворотньому напрямку – навпаки. В поїздах будуть купейні та плацкартні вагони, а ще вагон класу «Люкс». Для відпочивальників «Укрзалізниця» підготувала ще декілька сюрпризів. В серпні запустять швидкісний потяг з сполученням «Київ-Одеса». В планах опрацювати і маршрут до Польщі. Швидкісний поїзд рухатиметься з Києва через Львів до Перемишля. Чемпіонками Європи зі спортивного орієнтування стали вінничанки. Троє спортсменок повернулися зі змагань, що проходили на початку червня в Естонії. Всі вихованки другої спортивної школи. Змагались вінницькі команди, довелись суперницями з 15 країн світу. Своїх найближчих конкуренток вони випередили на 40 очок. Спортсменки не приховують, перемога далась важко. Ніч перед змаганнями провели в таборі. Перед дистанцією помолились і за добу по болотах здолали майже 100 кілометрів. Але на фініші все ж посміхались. Після короткого відпочинку спортсменки знову візьмуться за тренування. Прагнуть потрапити до чемпіонату світу зі спортивного орієнтування. В серпні він пройде в Сполучених Штатах Америки. Я як тренер, найголовне, я намагаюся розвивати в них силу волі. Бо спорт, особливо цей вид, без сили волі, він взагалі неможливий. Ми перемогли із-за дуже глибокого аналізу. Допомогою нашого тренера ми не одну неділю аналізували, як тактично правильно спланувати дистанцію, щоб все ж таки виграти. І ми це зробили. Враження – це, звичайно, шалене щастя. Ми коли знали, що ми все ж таки виграли, то з таким відривом – це, звичайно, дуже круто. П'ятниця 13-го та ще й при повному місяці добігає кінця. Психологи стверджують, що за таким збігом обставин з людьми відбувається найбільше неприємностей. Але певні, всьому виною саме навіювання і недовірливість. День же сам по собі зовсім непоганий. Втім, острахом числа 13 страждають від 17 до 21 мільйона людей в світі. Щодо вінничан, то деякі навіть і не знали, що треба боятись так званої «чорної п'ятниці». Це 15-13, я тільки вчора запомітила. У мене екзамен був чудово. Ну, у мене теж дуже класний день, хороша погода, нічого такого ніколи не боюсь сьогодні. Чесно кажучи, це дуже нормальний день, зазвичай, ну, це звичайний день, і ми сьогодні писали перший екзамен. Тому це, я вважаю, це весело, нормально все списали, тільки вчительки не кажіть. Це добре число. На Заході вважають, що найважкий день – це п'ятниця 13-го. Уже вона пройшла, слава Богу, без наслідків, тому що ми не віримо, що дійсно в п'ятницю 13-го, вона, до речі, лише одна в цьому році, бувають неприємні події, але на Заході ось в цей день навіть беруть вихідний. Якби ж нам, українцям, теж давали вихідний у п'ятницю 13-го, гадаю, боягузів би побільшало. Я дякую, що дивились. Попереду прогноз погоди та 2 дні вихідних, тож проведіть їх з користю для себе. До побачення. 14 червня у Вінниці мінливо хмарно, вночі без опадів, вдень місцями дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 10-15 градусів тепла, вдень плюс 18, плюс 23.